Дитина у крові, самокат на друзки. Так закінчилася вечірня прогулянка для дворічного Артура на житловому масиві «Сокіл» у Дніпрі. Він їхав на самокаті, поруч були мама та старший брат. Аж раптом у малюка на великій швидкості врізалися двоє дівчаток-підлітків на електросамокаті. Що було далі і яка відповідальність для електросамокатників, що порушують правила дорожнього руху, Галина Ізмайлова розкаже. Ребенок ехал здесь, возле бордюра. А здесь склон, поэтому даже не на электросамокате, если ехать с той стороны спускаться, скорость набирается приличная, то есть скорость была большая, и девчонки объезжали лежачий полицейский бетон. И так как было много людей, они пытались вырулить и повернули, то есть ехали не так, а к бордюру. Удар був такої сили, що самокат просто розсипався, каже мати. Її син Артур упав на асфальт і щесав обличчя. Почав плакати і був заюшений кров'ю. Далі все було як у тумані, пригадує Олена. Дві дівчатки, 14-15 років, вони, я думаю, дуже спугались. І вони подали кепку, тобто вони испугались. Но я схватила ребенка, как бы я смотрела на ребенка, то есть я, если честно, не обращала внимания, я даже не перекинулась парой слов с ними. Поки дитину заспокоювали, дівчата на електросамокаті зникли, каже Олена. Відтак вона написала до них звернення у соцмережі. Невдовзі дівчата зателефонували, вибачилися та запитали про стан малого. Говорила з Оленою і матір однієї з дівчаток. Перепрошувала, обіцяла купити новий самокат Артуру та компенсувати лікування. Тож Олена не збирається звертатися до поліції. Дай мамі ручку. Сам. Сам. Самостоятельно. Сам. Нині в Україні використання електросамокатів на законодавчому рівні не врегульоване. Вони не є транспортом, а їхні користувачі – не учасники дорожнього руху. Хоча фахівець Микита Нем'ятий стверджує, електросамокат прирівнюється до мопеду. Щоб керувати ним, треба мати водійське посвідчення категорії А1, яке можна отримати із 16 років. І якщо когось збити електросамокатом, доведеться відповідати. Можна визвати патрульну поліцію, поліція має приїхати и зафиксировать факт ДТП. Если при этом ДТП пострадали люди, дети в том числе, да, что на повестке дня стоит, то это считается к ДТП с пострадавшими, и суд будет принимать решение о наложении штрафа. Влітку у Дніпрі чимало дітей курсує на електросамокатах, але на переконання експерта – це порушення. Этот мальчик – это нарушитель. И его родители де юре должны привлечься к ответственности по причине того, что он, скорее всего, я так думаю, да, без водительского удостоверения, раз, а у него нет шлема, нету никаких опознавательных знаков, номеров, соответственно, да, и как бы более того, нету даже элементарных светоотражателей, которые должны быть. У патрульній поліції визнають, робота із врегулювання руху електротранспорту триває. Законопроєкт номер 3023, який мав би запровадити правове регулювання нової категорії учасників дорожнього руху, готують до другого читання. Та попри це, користувачі електросамокатів мають дбати про власну безпеку. І пам'ятати, вони також повноцінні учасники дорожнього руху. Отже, мають дотримуватися правил. Якщо ж стали учасником інциденту за участю електросамоката, то треба діяти так, як і при ДТП з іншими видами транспорту. Залишатися на місці і викликати патрульних. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».